І про спорт. У Коломиї великої уваги надають велосипедному спорту. Як підтвердження, семінар, який провели у столиці Покуття, запросили велобайкерів поділитися майстерністю із початківцями на майданчику спортивного комплексу «Спартак». Спробували осідлати двоколісного гірського коня і мої колеги-журналісти. Свої перші змагання у 2014 році коломийські велосипедисти вирішили провести на тенісних кортах «Спартак». Розпочали велосезон школярі. Серед учасників першості як зовсім юні велобайкери, так і вже досвідчені. Один з них – Василь Колодюк, у свої 15 років, вже призер обласних перегонів. З нами хлопчина поділився своїми враженнями від велосипедних перипетій. Велосипедний спорт – це є здорово, мені дуже подобається ним займатися, це є дуже цікаво. Останній раз я був в Овчинцях, було закриття сезону 2013 року. Взяв друге місце серед любителів. Є багато складностей, тому що є різна траса, деколи дощ є, що важко їхати, трампліни є різні складні участки. Проводить такі турніри Коломийська школа юних туристів. Її очільник Павло Вінтонюк розповідає, що школярі активно займаються цим видом спорту. Мали наші велосипедисти колись успіхи і на всеукраїнському рівні. Зараз основна мета – підготовка молоді. Прийшла весна, незабаром літо, літні канікули, і ми починаємо наші велоподорожі. Але для того, щоб вирушити у далекі подорожі, потрібно добре знати техніку велосипедного туризму. І сьогодні у нас проводиться майстер-клас з велотуризму. І саме на дистанції фігурне водіння велосипеда. От. Приймають участь учні з різних шкіл, наші гуртківці, станції туристів. От, допомогою доброчинців, які є, все ж таки діти будуть мати хоч і важкий час, і солодкі призи, і запчастини до велосипедів. На майданчику біля тенісних кортів велосипедисти змагалися у фігурному водінні та різних велосправах. А кращі спортсмени представлятимуть місто на обласній першості серед школярів. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Подія НТК».